Програма «Політика UA» в ефірі. Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Говорити будемо сьогодні про медичну реформу, а зрештою про ту акцію, яка стартувала в рамках медичної реформи «Обери собі лікаря», і про ті моменти, які пов'язані з її проведенням. Гість нашого ефіру – експерт реанімаційного пакету реформ Євгеній Гончар. Мої вам вітання. Отож, поговоримо. Вітаю. Дійсно, стартувала акція, і практично на організаційному етапі розпочалась реформа. Можна так сказати? Ну, можна сказати, що 2-го числа справді тільки-тільки розпочалася реформа, яку ми всі очікували, я сподіваюся. І тепер вже вона почнеться, її саме імплементація. В цьому році, в 2017-му, починається реформа первинної ланки охорони здоров'я. В 2019-2020-х це буде реформа вторинної, третинної ланки. А реформа, що таке первинна ланка? Це сімейні лікарі, дільничні педіатри, дільничні терапевти – це ті лікарі, які надають безпосередньо цю первинну, першу, вони є такими вартовими вашого здоров'я. Провідниками, часто ще їх називають. Провідниками, так. І в багатьох країнах рівень надання первинної медичної допомоги сягає 80% всіх звернень. Тобто 80% медичних питань вирішують саме сімейні лікарі. Тобто на рівні первинної ланки? На рівні первинної. В Україні це показник значно менше, це не є добре не з медичних, не з економічних, не з яких інших питань, але ми будемо йти до збільшення саме ось цього відсотка, це буде, мені здається, правильно. І отут якраз на першому етапі дуже важливо, щоб зорієнтувалися самі пацієнти, тобто українці. Тобто вони мають визначити для себе насамперед того провідника в системі охорони здоров'я, який у них має з'явитися вже сьогоднішнього моменту на етапі цієї акції. Так, ну фактично це, так можна сказати, тобто сьогодні більше залежить від кожного з нас, як ми війдемо в цю реформу. Так, за вас ніхто не зробить вибір, вам треба самим прийняти це усвідомлене рішення і обрати того лікаря, який ось буде вашим вартовим вашої охорони здоров'я. Але наскільки сьогодні підготувалася загалом система охорони здоров'я? От ті питання, які пов'язані з організацією цієї акції, ну, вже навіть на першому етапі є певні проблеми. Давайте зараз послухаємо заступника комітету, парламентського комітету з питань охорони здоров'я Ірину Сисоєнко. Вона якраз наголошує, що насправді є багато питань, які сьогодні ще потребують уваги. Основною задачею є початку першого етапу впровадження медичної реформи забезпечити кожного лікаря, сімейного лікаря, терапевта, педіатра можливостями для того, щоб можна було укладати електронні декларації з пацієнтами. Якщо лікар не має комп'ютера, якщо в медичному закладі, де працює лікар, немає інтернету, якщо немає інформаційної системи, яка сформована і працює разом з електронною системою охорони здоров'я центрального органу виконавчої влади, відповідно, жоден лікар на тій чи іншій території не зможе технічно укласти договірні відносини з своїм пацієнтом. Ну от бачите, почули, проблеми все-таки існують. Адже насправді не зовсім підготувалися до запровадження цих новацій. І, зокрема, якщо говорити саме про електронний супровід і оформлення цієї акції – насправді є такі проблеми? Дивіться, кожен учасник цього процесу мав або має зробити те, що від нього залежить. Ну, умовно, ми говоримо, що міністерство, як орган центральної виконавчої влади, вони мали підготувати всі нормативні акти, щоб було готове для старту. Створити правила. Правила створити, так. В свою чергу, місцева влада, ну, лікарні, місцева влада, вони мали створити умови, за яких їх заклади охорони здоров'я могли би підключитись до їх і Health, і до цієї єдиної системи. На жаль, дійсно, не всі це зробили, але ну, я не бачу тут насправді якоїсь катастрофи. Я сподіваюся, що до кінця цього року, навіть до осені, більшість з них підготується до цього. Ну, потім, в свою чергу, лікарі мали підписати декларації, а пацієнти підписати з лікарями декларації. Тому ну, дійсно є певні недопрацювання, ну, якщо ми говоримо це про місцеву владу, тому що вони не всі підготували заклади до цієї тобто, до старту. Проблеми виникли насправді на місцевому рівні, насамперед, не на рівні створення цих правил і, можливо, контролю за тим, як впровадження цих правил, а саме на рівні того, що виконавча влада не підготувалася, бо не роз'яснила. Так, ну розумієте, міністерство, воно не може вказати кожній лікарні, що вам треба купити комп'ютер, за них купити, сказати, що вам треба підключитись до e-health. Ну, сказати вони можуть, але зробити вони не можуть замість місцевих. Тобто ті лікарні, які сьогодні знаходяться на балансі місцевої влади, вони повинні були забезпечити оцю технічну так, можливість тому, що є табель першого етапу. Так, тому що є певні вимоги для початку реформи для закладів охорони здоров'я. Є певний табель технічний
медичного забезпечення, що має лікар мати, що має придбати, знову ж таки, місцева влада. І є такі організаційні вимоги, щоб бути приєднаним до системи Health. Ну, не всі це зробили, але я, знову ж таки, я не хочу сказати, що це якась критична ситуація, тому що до кінця року, до жовтня місяця ще й буде вікно, коли вони зможуть це все зробити. Тобто немає такого чіткого терміну, дедлайну, що термін от сьогодні... кінець цього року. До кінця цього року, в принципі, всі заклади охорони здоров'я первинної ланки мають бути підключені і працювати за реформою. Якщо вони цього не роблять, то в 2019 році вони не отримують фінансування. Давайте розберемося, що потрібно для нас, для кожного українця. Для громадян. Для громадян. Насамперед, ми повинні звернутися в ту чи іншу лікарню. Як заявили це в Міністерстві охорони здоров'я, такі лікарні, де проводяться записи або де треба укладати такі декларації, вони позначені позначкою, де написано, що тут можна підписатися і визначитися зі своїм лікарем. Тільки до тих лікарень звертатися. Ну, всі ви можете інші подзвонити не в реєстратуру. Вони не в системі, вони не працюють. Поступово вони мають зникнути, вийти із цієї системи. Дивіться, як взагалі от зрозуміти, в яку лікарню на сьогодні звертатися? Я точно я зроблю. А якщо навіть на якихось територіях не працює реформа, то ви все одно можете, ну, назвемо це, лікуватись по-старому. Ну, обслуговуватися у свого сімейного лікаря за територіальним принципом дільничного. Якщо заклади підключені до системи Health, то ви можете обрати будь-кого, будь-де завгодно. Як це можна дізнатись? Ну, справді, якщо у вас є бажання, ви можете прийти подивитися, чи є на дверях там... Ту лікарню, яку зазвичай ходили, так? Ну, це насправді не лікарня, це є амбулаторія або центр первинної медико-санітарної допомоги. Подивитись. Ви можете подзвонити в реєстратуру, тому що, ну, вони мають вам відповісти. Ви можете подзвонити в департамент охорони здоров'я. Зазвичай реформа розпочинається не в конкретній амбулаторії, а вона розпочинається, ну, на певних територіях. Наприклад, місто Київ, воно готове. Інші міста частково готові, ОТГ готові, деякі ОТГ не готові. Незалежно від того, скільки там є, ну, амбулаторій або не. Тобто не може бути, що одна готова, інша не готова, тому що для цього місцева влада мала автономізувати заклади охорони здоров'я. Ну, давайте розберемося дійсно для тих громадян, які проживають на невеликих територіях, так як ви сказали, об'єднані територіальні громади, одні готові, одні не готові. Це означає, що одні будуть жити по-новому, працювати і розуміти, що від них вимагають, а інші будуть працювати по-старому, а потім, якщо вони залишаться от так за межами, так вони взагалі можуть бути викинуті. Якщо цієї вони реформи до кінця року не приєднаються, то в 2019 році, скоріш за все, вони будуть позбавлені медичної субвенції, фактично залишаться без фінансування, тому що вони не виконали вимоги закону. Тобто ті лікарні не будуть отримувати грошей? Бюджетні кошти з центрального бюджету, вони не будуть їх отримувати. Будуть з наступного року, з наступних років, якщо нічого не зміниться, тільки ті лікарні, які будуть приєднані до Національної служби здоров'я. Це означає, що громадяни, які проживають на тих територіях, будуть позбавлені медичної допомоги. Так можна сказати? Можна сказати, якщо певна місцева влада, вона не виконує за більше ніж рік ці вимоги, які до них поставлені були. І це є питанням до громади, запитати у своєї місцевої влади, як за цілий рік ви не змогли цього зробити. Але я хочу сказати, я не думаю, що таких прецедентів буде що багато. Такі ризики є, так? Ну, ні, ризики, по-перше, є. Очевидно, що хтось в це вляпається, називаємо це так. Але я не думаю, що це буде переважна більшість. Думаю, що переважна більшість все ж таки, ну, підключиться до системи. Це буде не правило, як виняток. Так, це буде як виняток, і я... Також сподіваюся, що навіть якщо таке станеться, то воно потім все одно налагодиться, тому що, ну, не можна жити без охорони здоров'я. Хто контролює, як проходить перший етап реформування системи охорони здоров'я? Ну, моніторинг проводить міністерство, в принципі. Ви, як громадська організація, для себе зробили вже якісь певні висновки і стежите за тим процесом, який вже зараз відбувся? Якісь можна певні вже попередні висновки і аналіз зробити? Ну, громадяни активно користуються своїм правом обрати лікаря. А перший день це було, якщо не помиляюсь, 12 з чимось тисяч. У нас в другий день це було 25 тисяч, ну, за звітом міністерства. Далі, я думаю, цей темп буде, ну, таким залишатись, може навіть буде пришвидшуватись, тому що буде краще. Або уповільнюватись, тому що краще будуть процеси. Є певний ажіотаж. А я хочу сказати, що це не є критично, якщо ви не сьогодні, а завтра, або через місяць, або навіть через два оберете сімейного лікаря, тому що, ну, у вас буде все одно ця можливість. Єдине, що якщо ви будете дуже довго чекати, це де місяцями або там роками, то може бути така ситуація, що певні сімейні лікарі, вони вичерпують свій ліміт 1800-2000 пацієнтів, і ви не зможете з тим, кого ви хочете. Тобто практично тут уже постає питання такої здорової конкуренції. Лікар, який користується певною увагою і повагою від пацієнтів, він одразу заповнить цю квоту, яка визначена, і понад нормово набирати йому немає жодного змісту, оскільки платити йому будуть все одно тільки за 2000, які передбачені законом.
закону. Дивіться, якщо на якійсь території живе, ну там 2000-2100 населення, ну там навіть 2500, то вони зможуть з одним лікарем підписати всі декларації, їм дадуть на це добро. Але якщо, ну, ми говоримо, наприклад, про великі міста, то в принципі я думаю, що цей рекомендований поріг він не буде перевищуватись серйозно, чи взагалі буде він. Якщо не буде 2000, лікар буде отримати фінансування? А фінансування залежить саме лікаря залежить від трудового договору, який в нього буде з лікарнею, з закладом охорони здоров'я. Тому що гроші буде отримувати заклад. І заклад буде ці кошти, що вони отримали, розподіляти на адміністративні, комунальні, інші видатки. Так, а тут виникає питання, що дійсно, що якщо от зараз масово починають заключати ці декларації, прямий договір з лікарем, практично громадяни будуть орієнтуватися на тих чи інших лікарів і почнуть заключати. Одних назбирають 2000, навіть буде по-дандурмово, будуть бажаючи, інші не будуть збирати. Тобто це вже тепер лікарня визначатиме, скільки лікарів сімейних їй потрібно і кого вони будуть фінансувати. Як насправді буде відбуватися цей процес? Це означає, що буде скорочено кількість тих лікарів? Лікарів не буде, не може бути кількість. Ну, хоча б скорочена на первинній ланці охорони здоров'я. На первинній ланці в нас є дефіцит лікарів. Тому вони не можуть бути, їх кількість скорочена за умов дефіциту. Але якщо і певні лікарі дійсно наберуть дуже тобто мало. Тобто сьогодні брак терапевтів на справді? Якщо, ну, сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів, дійсно є брак, можливо, в великих містах в Києві, можливо, це є, ну, нормально значно. Не так відчувається. Не так відчувається, але, ну, в інших містах є брак. Є в нас надлишок вузьких спеціалістів, хірургів, гінекологів, травматологів, але реформа їх сьогодні не стосується. Тому про скорочення саме первинної ланки я взагалі не думаю, що може йти мова. Можливо, і будуть якісь на місцях якісь процеси, ну, не знаю, так, в індивідуальному порядку вони будуть вирішуватись, але, ну, такої практики я не думаю, що вона буде. Єдине, що, звісно, якщо якийсь сімейний лікар, з ним ніхто не захоче підписувати декларацію через якісь там обставини, гіпотетично можливі, то, ну, йому буде менш комфортно працювати, очевидно, ніж тим, з ким, у кого будуть більше цих декларацій. Але я хочу зауважити на тому, що зараз заробітна платня лікаря в місті Києві сімейного, вона в діапазоні 4-5-6 тисяч гривень. На даний момент. На даний момент. Ну, від 3 до 6, ну, там, в залежності від обставин певних. Це є надзвичайно, ну, низька заробітна платня, я вважаю. І навіть, але для того, щоб навіть таку заробітну платню отримати там після реформи, початку і фінансування за пацієнта, то це не треба 2000 пацієнтів, це треба там умовно 500 пацієнтів буде мати. Але якщо лікар вже і 500 не може отримати пацієнтів, то, ну, вибачте, ну, це погано. Ну, давайте розберемося дійсно, що нас чекає, як для людей, які звертатимуться. Насправді, сьогодні без візи, так можна сказати, без візи сімейного лікаря потрапити до спеціаліста іншого профілю буде неможливо. В цьому, дивіться, так де-юре і зараз, і раніше так було. Тобто і раніше для того, щоб потрапити до військового спеціаліста, треба було мати направлення. Завжди, ну, майже завжди так було. Але з наступного року, не з цього, це буде і де-факто так буде. А що це означає? Це означає дійсно, що якщо вам якась є у вас ситуація медична, і ви хочете отримати, вам необхідно отримати медичну допомогу, ви звертаєтесь спершу або до сімейного лікаря, або, якщо це є критична якась життєзагрожуюча ситуація, до швидкої допомоги. Ми це не будемо розглядати варіант. Якщо ви звернулись до сімейного лікаря, і він вам надає медичну допомогу, але йому вистачає брак знань, можливо, тому що у вас якась рідкісна ситуація, або щось інше, то він вас може направити до військового спеціаліста. Але якщо ви бажаєте, ну, я так буду спрощувати, нежить лікувати отоларинголога, це не є правильно, то вам доведеться за це платити кошти, тому що це не є обґрунтоване, це не є раціональне витрачання фактично ваших же, ну, податків населення. Тут давайте якраз зупинимося детальніше. Тобто, якщо ми будемо іти за тими правилами, які напрацьовані в рамках новації, що на первинній ланці системи охорони здоров'я, тобто практично платити не доведеться. Через те, що ми йдемо за правилами і поступово йдемо по тому алгоритму, який вказаний. Тобто звертаємося до сімейного лікаря. Сімейний лікар направляє до військового спеціаліста для того, щоб дійсно надати кваліфіковану допомогу медичну. І відповідно тоді моменти проплати за ці послуги відсутні. Якщо безпосередньо я звертаюся в обхід сімейного лікаря до вузького спеціаліста, таке можливо, я так розумію. Так. Але це повністю все йде за власний кошт. Тому що ви прийняли самостійне рішення, не базуючись на якихось медичних обставинах, ну, на вашу думку, піти обхід правил. Тому ви маєте на це право, але вам треба заплатити за це гроші. Але я хочу, знову ж таки, зауважити на тому, що сімейний лікар має вирішувати більшість медичних питань. І нема потреби лікувати, знову ж таки, нежить або артеріальну гіпертензію контрольовану у кардіолога чи отоларинголога. Це можна зробити сімейний лікар. І тому важливо
обрати того сімейного лікаря, якому ви будете довіряти, і ви не будете бігати від нього і вимагати в нього талончики до вузьких спеціалістів, коли це нема потреби. Ви маєте обрати того лікаря, якому будете довіряти. В принципі, перевірити ж лікаря можна на свої ситуації особисті. Якщо, наприклад, мене буде не влаштовувати, як надаються ці послуги, як до мене ставляться, які черзі або взагалі наскільки, скажімо, по-людськи йде взагалі стосунки з цим лікарем, якщо можна домовитись, поговорити, отримати консультацію або допомогу. Якщо цього не відбувається, лікаря можна змінити. Тобто громадяни повинні розуміти, що це не критично, що ти закріпляєшся за одним і вже не маєш права змінити. Так, так і є. Хочу ще сказати, що нещодавно було проведено дослідження і було опитування громадян, і було виявлено, що 70% пацієнтів довіряє і задоволені своїми сімейними лікарями. Навіть мене це насправді здивувало, наскільки високий рівень взагалі в суспільстві, в нашому, яке нікому не довіряє, є рівень довіри до лікарів первинної ланки. Це, звісно, зазвичай невеличкі міста, і там є великий рівень дійсно довіри. І тому я сподіваюся, що воно спрацює. Так, і я хотів би ще також зауважити на тому, чому так важливо знайти сімейного лікаря, який буде вас все життя вас лікувати. Сімейний лікар може надавати допомогу від народження і до самої старості. Він знає вас все ваше життя. Ми так хочемо, щоб так було. Можливо, не завжди все життя, але тривалий час він вас спостерігає. Він знає ваші всі хронічні захворювання, він знає їх перебіг, він знає, що вам допомагає, що не допомагає, які є особливості у вас. І він може більш компетентно, насправді, надати дуже часто допомогу, ніж вузький спеціаліст, до кого ви прийшли, він приділив на вас 15 хвилин, він вас не обстежив, він не знає якісь особливості, і тому дуже часто це насправді набагато краще лікувати справді у сімейного лікаря. Це медична обставина. І є ж, очевидно, економічна обставина, тому що лікування на первинній ланці, воно є дешевше, ніж витрачати кошти на стаціонари. І це в усьому світі так працює. Чи можна сказати, що зникнуть черги під кабінетами? Оскільки зараз вже є електронна черга, можна записатися на конкретний час до того чи іншого лікаря, загалом використати цей час і для укладання договору або ті декларації, яка передбачена? Про черги дійсно. Саме електронні черги це є ініціатива місцевої влади це робити. Це нема такої вимоги. Тобто в Києві це працює, може в іншому місці це не працює. Десь працює, десь це не працює. Це побажання місцевої влади і керівництва лікарні. І технічні можливості, давайте будемо. Щоб оптимізувати процеси. Ми не можемо змусити всіх робити через електронну чергу. Ніхто не може, тому що не всі хочуть, не всі можуть. Наразі в Києві половина часу запису до лікаря йде електронною чергою, половина – живою чергою. Це, як правило, пенсіонери, люди літнього віку, оскільки вони не мають технічної можливості через інтернет записуватись і все інше. Тобто, а всі можуть уникати цього, оскільки дійсно діє така можливість. Так, ви можете зайти на сайт і ви можете записатись на прийом. Фактично, на конкретний прийом з точністю до 5-10 хвилин. Давайте поговоримо ще про електронний бік питання оформлення цих новацій і про технічний бік питання. Тобто, сьогодні обов'язково потрібно особисто відвідати лікаря і укласти декларацію. В електронній формі на сьогодні це неможливо зробити. Для того, щоб укласти цю декларацію, перший візит має бути саме для того, щоб офіційно побачитись, зрозуміти, поговорити і укласти письмову цю декларацію, не в електронній формі, а саме письмову. Так, для того, щоб підписати декларацію, треба прийти до лікаря. Якщо ви відноситесь до маломобільної групи населення, то є певний інший порядок підписання, але ми про це не будемо говорити. Тому, в принципі, треба так дійсно прийти до лікаря. Типова форма на сьогодні. Так, типова форма, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я, декларації. Браку в цих формах немає. Їх роздруковують самі лікарні. Тому що це є просто два аркуші А4, без якихось там голограм, без якихось особливостей. Тому кожна лікарня, кожен лікар, хто завгодно, їх може роздрукувати і заповнити. Викликати лікаря додому в разі потреби на сьогодні можливим буде? Залишається така можливість чи ні? До липня місяця все працює, як і раніше працювало. З липня місяця в дію вступає новий порядок надання первинної медичної допомоги, який фактично регулює відносини лікаря, пацієнта і закладу. Хто на що має право, що має вимагати і що має робити. В ньому зазначено, що рішення про надання медичної допомоги вдома пацієнта приймається лікарем на власний розсуд. Якщо він буде вважати, що в цьому є якась доцільність, то він прийде до вас. Якщо він буде вважати, що доцільності немає, то він вам надасть консультацію або по телефону, або запросить вас прийти. А
справді в Україні склалась, я вважаю, критична ситуація за ці всі роки з викликами додому, тому що по місту Києву 80% всіх звернень, що прийшли додому, вони є невмотивованими, і вони фактично перегружають лікарів, і вони паралізують частково їх роботу, тому що була популістично прийнято таке рішення місцевої влади київської, і вони, ну я за інші регіони я не можу точно говорити, і вони змусили лікарів все ходити, і фактично від цього страждають самі ж пацієнти. Чому? Тому що ви приходите, наприклад, зараз до амбулаторії, ви бачите розклад роботи з 9 до 12, 3 години. І що ж лікар інший час робить? Інший час він начебто або реально ходить по викликам. І фактично це обмежує доступ самих же ж пацієнтів. Тому що для того, щоб надати допомогу у закладі, це 15 хвилин, для того, щоб це вдома зробити, це мінімум півгодини треба. Але тепер, ще на дорогу час. Так, звісно. Але тепер, коли лікарі будуть мати реальних 2000 пацієнтів, то в них просто фізично не буде часу ходити по домам. Тому що 2000 пацієнтів – це цифра, яка взята не унікальна для України. Вона плюс-мінус в усьому світі такі діапазони знаходяться. І в усьому це світі… Це оптимально. Ну, це оптимально для того обсягу медичних послуг, які будуть надаватись у нас. Десь в інших країнах дуже багато, ще більше послуг на досіменні лікарі, там не 2000, а там 1400, наприклад. І саме через це фактично, дійсно, медична допомога на дому будуть отримувати тільки, маломобільні, називаємо це так, групи населення, паліативні пацієнти, які лежачі пацієнти. Якщо у вас немає, ви не відноситесь до цих груп населення, то, скоріш за все, лікар прийме рішення, що вам треба або йти до нього, або вам треба викликати швидку медичну допомогу. Тобто все-таки в рамках особистого консультування, телефонної розмови, це буде з'ясовуватись і визначатися потреба або необхідність лікаря особисто прийти до вас додому. В іншому разі викликаємо швидку, правильно? Дивіться, головне, що лікар, коли він приходить додому сімейний, він не має з собою рентген-апарату він не має. Він не має з собою дуже часто ЕКГ-апарату. Він не має з собою він не може аналізи крові взяти. Він просто може фактично прийти з вами поспілкуватись, в кращому випадку отоскоп він має. Швидка допомога в разі буде безкоштовною для виклику? Швидка, звичайно, вона буде завжди безкоштовною, бо інакше просто бути не може. В рамках закону про екстрену допомогу. І фактично законопроекти, які були прийняті, вони ніяким чином не змінюють роботи швидкої медичної допомоги. Якісь можливі зміни, які будуть втілені, це будуть нормативні акти Міністерства охорони здоров'я. Завершуємо розмову. Все-таки багато чим нас лякали, що розпочинається ця реформа і зважаючи на інновації, які запроваджуються, частина медичних закладів просто зникнуть. Насправді є такі ризики? І як ви аналізуєте, як експерт, такі перспективи? Якщо говорити про первинну ланку медичної допомоги, то я не думаю, що буде багато таких, взагалі такі прецеденти будуть. Якщо ми говоримо, наприклад, про якусь оптимізацію закладів первинної ланки, то є такі випадки, коли є, там, умовно кажучи, село, в ньому живе 100 осіб, і в них є сімейний лікар свій. Тому що це людина, яка в 75-му році завершила навчання в університеті, то, можливо, буде якесь укрупнення робити. Але я хочу зауважити, що в Україні не вистачає. Можна так сказати, опорні лікарні будуть залишатися, інші будуть закриватися. Тому що лікар має мати достатню кількість практики. Якщо він не має достатньої кількості практики, до нього краще не звертатись. І це просто. Краще проїхати навіть 100 кілометрів, але до компетентного лікаря, ніж йти через дорогу до лікаря з 60 пацієнтами. І ще одне, для чого нам потрібно електронне декларування? Це для того, щоб була загальна система пацієнтів, щоб реєстр пацієнтів сформувати? Так, необхідно мати реєстр пацієнтів і для забезпечення, взагалі, фінансування. Тому що неможливо фінансувати таку систему. Щоб було розуміння того, що ми маємо, що ми стикаємося насправді. Тобто, ми маємо всю базу, розуміємо, скільки нам на це треба коштів, бачимо, які послуги надаються, і тоді виробляється якась певна система. Так, звісно, оцінюються якісь ризики, негативні моменти за допомогою саме електронної системи. І разом з тим, тоді легше обмінюватися інформацією або тими питаннями, які пов'язані в рамках захворювань, або інше. Якщо, наприклад, людина змінює місце проживання і потрібно змінювати лікаря. Якщо є електронна база, то складнощів не виникає, тобто все тепер переходить у нас в електронний варіант. Так, ви просто приходите до нового лікаря і з новим лікарем підписуєте декларацію, а та інша декларація, вона фактично анулюється. Все, дуже просто. Але вся інформація є в електронному вигляді, чи вона не залишається? Наскільки сьогодні ми вже переходимо в електронний варіант? Якщо ми говоримо про центральний компонент e-health, який забезпечує національне фінансування, він має лише ФІО, ідентифікаційний код і дуже базову інформацію. Він не містить медичну інформацію. Тобто це лише тільки для реєстру пацієнтів? Так, медична інформація міститься у медико-інформаційній системі закладу, якщо вони її використовують. І якщо в них є на те бажання, то ви дійсно зможете
будете змінюючи лікаря, ви не будете мігрувати, назвемо так. Угу. Але це не є обов'язково і це не є гарантовано наразі. Ну, але хотілося, щоб така перспектива розглядалася найближчим часом. Звісно, так. Євгеній Гончар, експерт реанімаційного пакету реформ, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за такі акценти, які ви розставили в рамках тих новацій, які відбуваються в системі охорони здоров'я. А нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Зустрінемось.